Торгувала цигарками без акцизних марок. В одному із магазинів у селі Вербка Ковальського району правоохоронці спіймали підприємців за махінаціями. У крамниці знайшли 37 пачок цигарок трьох різних найменувань, на яких не було марок акцизного збору встановленого зразка. Працівники поліції склали адмінпротокол, а вже на судовому засіданні підприємець пояснив, що, мовляв, ці цигарки зберігав не для продажу, а для власного використання. Тож справу закрили, а виявлені та вилучені тютюнові вироби поліція зобов'язана повернути власнику.